В благодійному фонді «Карітас Хмельницький» зібралися волонтери, аби розвести продуктові набори одиноким літнім людям напередодні свят, говорить соціальна педагогиня фонду Вікторія Боднарчук. Співпрацюємо «Карітас Хмельницький» та волонтерський лідерський рух і разом організовуємо розвозку продуктів, продуктових наборів людям похилого віку, які є одинокими. Вікторія Боднарчук каже, куди звертатися одиноким людям, котрі потребують допомоги. Люди, які хочуть отримати такий пакунок, телефонують до нас на наш робочий номер і ми їх записуємо в нашу базу даних і так і ми відслідковуємо, чи людина потребує, чи вона вже не хоче отримати. Такий подарунок. Започаткували проєкт «На відстані руки» в травні 2020 року, розповідає координаторка проєкту Ольга Ткаченко. Спочатку ми його розпочали, то ми розвозили взагалі потребуючим людям. Були і багатодітні сім'ї, і переселенці були, бо був початок пандемії і люди просто якби виживали в цей період. На даному етапі ми розвозимо наші продуктові набори тільки літнім людям, які одинокі. Ольга Ткаченко каже, до благодійного проєкту можуть долучитися усі бажаючі. По місту стоять кошики, в якому люди можуть залишити якісь певні продукти. Залишають крупи, залишають чаї, какао залишають, олію можуть залишити. Також на постійній основі вже півтора року до нас долучаються підприємці. Координаторка проєкту розповідає, що входить до продуктового набору. Макарони, гречка, пшенична крупа. Горішки і мак для куті, згущене молоко, консерва сардина, зелений горошок для салату, желе, ковбаска, майонез, олія і отакий шоколадно-малиновий круасанчик. І зараз ще також має під'їхати до нас молочка, ще буде одиниця йогурта, одиниця кефіру і одиниця молока. Півтора роки тому до волонтерського проєкту долучилась Інна Ільчук разом зі своїм чоловіком. Як мінімум ми з чоловіком намагаємось два рази в місяць допомагати. Це дуже надихає, тому що коли бачите ці щасливі очі людей похилого віку, які обділені любов'ю, обділені увагою, і ми щонайменше можемо приділити їм 5-10 хвилин свого часу, просто запитати, як в них здоров'я, як їм живеться, і це вже дуже радісно їм на душі, а нам ще більше від того, що ми даруємо цю любов. Інна Ільчук зі сім'єю завітали до 82-річної жительки обласного центру Лідії Іванівни, аби подарувати продуктовий набір. Пенсіонерка каже, не вперше отримує допомогу від благодійного фонду. Я одна. Дітей у мене, на жаль, немає. Пенсія не дуже велика. Тут рішайте, чи я потребую, чи ні. Спасибі, що приносять. За словами Ольги Ткаченко, всього за період існування проєкту 150 людей отримали допомогу від волонтерів. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.